Ірина Жиленко, снігова баба. Увечір сині од морозу щеня сковчало на порозі. Малого вигнали із дому, хоч і не винен був ні в чому. Щеня скавчить і замерза, на сніжній мордочці сльоза. А жінка та, що це зробила, спокійно двері зачинила. Про песика забувши вмить, у крісло сіла каву пить. А він скавчить і замерза, на сніжній мордочці сльоза. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людини, ані пташки. І лиш в куточку, там де дрова, стояла баба загадкова. Щеня до неї підійшло, і притулилось, і лягло. А сніжна баба стрепенулась, глибоко й жалісно зітхнула. Я ж тільки баба снігова, чом я не тепла, не жива? І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом тепло так і тихо забилось серце вкупі снігу. І стала баба снігова, не снігова вже, а жива. І загорнула у кожух 4 лапки, 2 вух, замерзлий ніс, тремтячий хвіст і оченята повні сліз. І песик втішено зітхнув, клубком згорнувся і заснув. В ту ж мить недобра господиня себе відчула якось дивно, немов би вся вона не та, і замість серця пустота. І от в кімнаті, ну й дива, стоїть з морквяним носом не жінка, баба снігова, холодна, безголоса. І це не казка, зовсім ні, це просто новорічна ніч. А в новорічну ніч завжди, ой 100 пригод і 200 див.